Ольга Рябуха намагається бодай якось заспокоїти собаку Нору. Від пережитого вночі стресу тварина відмовляється їсти та постійно скавчить. Тихо, дівчинка, тихо, тихо, маленька. Навіть є сьогодні дуже. Біля багатоповерхівки, де живе Оля зі своїми 6 дітьми, близько 11-ї вечора пролунали 3 вибухи. Жінка каже, це диво, що ніхто з родини істотно не постраждав. Руки поділили, лежили спати. Світ якраз виключили, бух. Первым ударом, получается, вот эти окна, стул отнесло. Кроватку, но ребенка там не было. Вот отнесло и кухню выбило. А второй удар, когда был, уже всю спальню вынесло. Ну, нас на второй удар у нас тут уже не было. Мы уже вышли отсюда. Це хвилею. Вот оттуда и вот так вот оно пішло. Вот сусід ще от только забив одну, а от ще в нього побите. Росіяни атакували Харків безпілотниками. Від вибухів постраждали 4 людей. Мають поранення склом та гостру реакцію на стрес. Тож допомогу їм надали на місці. Всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини 2. Наступний теж мопед, теж гуркіт такий, потім жахливий удар, але це вже там, і третій теж, мабуть, там. Росіяни вкотре били по житлових кварталах, жодних військових об'єктів поруч немає. Після вибухів у 2 районах міста виникли пожежі. У Салтівському районі горів приватний житловий будинок, дах саме цієї будівлі на площі 50 квадратних метрів. Цю пожежу рятувальники оперативно ліквідували. За іншою адресою у Слобідському районі, там сталося відразу декілька осередків займання. Горіли гаражі, 2 легкових автомобіля, перший поверх адміністративної будівлі. На місці прильотів зранку працюють комунальники. Вони допомагають забивати деревоплитою вибиті вікна. Усі наслідки атаки зафіксували слідчі поліції та прокуратури. За їхніми даними, росіяни використали безпілотники типу «Герань-2». Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. На Росії атакували нафтопереробний завод знову, і цього разу після удару дрона вибухало вже на території Невського мазута. Через це у Санкт-Петербурзі було дуже гучно. Напередодні ввечері Росію сколихнули масові збої інтернету. Що відбувається на болотах, розкаже Лідія Середюк. Чи було спокійно на Росії цієї ночі? Ні. Ранкове вибухове фаєр-шоу у Санкт-Петербурзі влаштували невідомі безпілотники. Як пишуть російські пабліки, прилетіло у нафтопереробний завод «Невський мазут». Дрон нібито намагалися збити із комплексу С-400. Він все одно вдало приземлився, але не для окупантів. Вибух був такої сили, що його чули в різних районах міста. Його зафіксували численні камери відеоспостереження. Російські пропагандисти пишуть, що було атаковано буцімто порожні цистерни. Але чому миттєво здійнявся вогонь, залишається питанням. Красномовний вигляд мають припарковані на території заводу автівки та вантажівки з цистернами. За цією спецоперацією стоїть головне управління розвідки Міноборони, пишуть українські ЗМІ із посиланням на джерела у відомстві. Офіційно ж ГУР повідомило про кібератаку, яку здійснили українські спецслужби. Внаслідок кібератаки ліг сервер Міністерства оборони держави-агресора Росії, який використовувався для спецзв'язку. Через цю кібератаку став неможливий обмін інформацією між підрозділами Міннападу РФ, які користувалися сервером, що вдалося атакувати. Напередодні ввечері на Росії був гвалт і через масштабний збій інтернету. Лягли всі сайти з доменом ГРУ, не працювали сайти державних послуг, соцмережі Яндекс, Озон, Mail.ru та ще сервіси банків. Таку ситуацію уже прозвали найкритичнішим збоєм інтернету. Ті ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. У нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику. Нашому в Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти, і ця війна буде тривати і надалі.
Дедалі частіше на Росії трапляються не лише кібератаки. Одна за одною в різних куточках московицьких боліт палають нафтобази. Дрони їм у поміч. І, як раніше повідомляли в управлінні української розвідки, географія бавовни на території РФ розширюється, а якість засобів ураження поступово поліпшується. Лідія Середюк, «5 канал». Півтори роти спецпризначенців, яких майже знищено. Так говорили російські пропагандисти про висадку українських військових поблизу Антонівського мосту влітку торік. Натомість ті, кого поховали пропагандисти, вже готуються до наступних операцій і отримують нагороди за минулі. Що насправді відбувалося на лівому березі Дніпра, дивимося у сюжеті від наших колег із «Кордон.UA». 1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити. Це ДПСУ! Власну версію висунули і російські пропагандисти. Звісно, найбільше тривожить нас Антоновський мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом? Ну, под остатками моста, на самом деле, закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 тысяч человек, 50 или 70 человек. Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримали оборону близько десятка бійців зведеного загону. Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олеш. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Роботали вони, грубо кажучи, кожну годину. Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки – готельно-ресторанний комплекс «Наїрі». «Наїрі». Дорожка на Олешки. Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі. У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт. Там вони зносили своїх поранених, зберігали ПК. Ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день, увечері, ми висунулися на погрузку на човни. І вранці ми вже висадилися під Антонівським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, оцінили обстановку і, ну, і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю. Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо, ну, все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починалося втати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись. Там їх і накрила арта. Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася. Просто тут подобається отак, от і люди, мавши. Уже після третього штурму, коли вони вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, в третій корпус. У нас вже закінчувалось БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм,
разом з технікою, і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити. Нема, у мене даже патрони вже цьому забивають. Коли вже знаходилися у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент. На лівому берегу дійсно висадились півтори роти. Были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше 2 суток. Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще 3 взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі. Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні.